Відходи, що розкладаються найдовше у селі Верхні Ворота Воловецького району, вже довгий час сортують от таким чином. Дотримуючись закону, роблять і свій край чистішим. Нагадаємо, з початку 2018 року Україна зобов'язалася сортувати все сміття за видами матеріалів, а також розділяти його на придатне для повторного використання, для захоронення та небезпечне. Ну, більш-менш що дотримуються. Нравиться, чому ні? Так ліпше десь як винестись хоч мусор, бутилки стекляні, пластмасові, метал якийсь у ящик. Якщо сортують, забирають, то скільки повинно? В річку не кидають. А водойма тут і справді чиста. Жодної пластмасової чи скляної пляшки, жодних відходів. Майже за 5 років після встановлення урн до сортування сміття привчили і дорослих, і дітей. Пані Любов працює вчителем. Добре пам'ятає, як учні малювали для цих урн малюнки. Включаються діти, от діти там малюнки малювали до тих контейнерів, то дитячі малюнки. Вони в школі малювали, потім їх ламінували, там ставили ті, щоб, ну, дітей привчаємо, але все. Є ще проблеми. Та жінка каже, на жаль, з усім сміттям, яке є в селі, поки вирішити проблему не вдалося. Проблема цього сміття дуже у нас така, що от на початку села, в кінці села, то вивозять, ну, таке памперси оці всі, інакші відходи. Один із виходів побудувати на Україні ці заводи, щоб люди, я думаю, що люди би свідомо сортували сміття і свідомо би це робили, тому що це, ну, знаєте, у нас зона відпочинкова, а тут приходять багато туристів, а ми бачимо, маємо те, що маємо. Таких населених пунктів, як Верхні Ворота, де відповідально підійшли до питання сортування сміття на Закарпатті, не так вже й багато. Та експерти і екологи радять українцям не чекати, поки чиновники розроблять усі необхідні постанови, інструкції та запровадять чіткий механізм поводження із відходами, а самим потрохи звикати до чистоти по-європейськи.